давайте подивимось імпортування в Marvel Designer ваших 3D-моделей, якщо ви бажаєте їх використовувати як аватарів. Ви можете захотіти додати до своєї сцени, наприклад, якийсь фастекс або ще якусь модельку, наприклад, зіпер, або якийсь тримач цього зіпера. Тоді вам потрібно вирішити для себе питання, як ви бажаєте, щоб ваш одяг взаємодіяв із цією моделькою. В Marvelous Designer нам надає дві можливості: це імпортування вашої 3D-модельки як аватара та імпортування вашої 3D-модельки як тріма. Щодо трімів ми з вами розберемося далі, однак особливість основна між цими двома форматами є те, що ви 100% будете впевнені, що якщо ви імпортнете цю модельку як аватар, у вас буде нормальна колізія між тканиною та вашою 3D-моделькою. Якщо це буде трім, давайте подивимось, вони навіть у нас в цьому браузері виділені, це Trims та Avatars, то Trims в Marvelous вони поводять себе не дуже коректно, вони кудись змінюють своє положення, вони залежать від того, як ви їх приклеїте до тканини. Ви можете їм надати колізію, однак згодом ми з вами це подивимось. Отож, в більшості випадків ви будете імпортувати ваші фастекси та інші як 3D-модельки. Давайте спочатку імпортнемо наш фастекс як OBJ. Подивимось різницю. Знову ж таки, в нас таке саме віконце, як у нас було з нашим персонажем. Сцена нова, Open. В нас буде як аватар ця 3D-моделька. Ви можете залишити Add Arrangement Points, однак вони не додадуться, тому що не гуманоїд, у нас буде поза. Fitting Suit, зрозуміло, нам не потрібен. І Align Bottom to Ground, знову ж таки, наголошую, що цю галочку потрібно прибирати. Нам видається таке сповіщення, що Arrangement Points не можуть бути додані, тому що аватар в нас має бути в тій або А-позі. Зрозуміло, що наш фастекс не може бути ні в тій, ні в А-позі. Давайте подивимось. Ось така в мене є моделька. В Маї на цю модельку було призначено групу, яка складалася з двох частинок. Ця частинка. До кожної частинки, як ви бачите, у нас приєднується гізмо. І перша особливість, яку я хочу зазначити, якщо ви імпортуєте вашу групу 3D-моделек або вашу модельку як складову з деяких частинок, то в OBJ форматі гізмо буде виділяти все до кожної частинки, однак маніпулювати можна тільки всією моделькою заразом. В певних випадках це зручно, однак, наприклад, якщо в нас був якийсь поясочок, і ці частинки фастексу мали бути, наприклад, на поясі, вони звисати мали б з поясу, і вони не були б закріплені, то це було б, в принципі, незручно. Так, далі. Давайте імпортнемо цю ж модельку як FBX. Імпорт FBX. Віконце, знову ж таки, в нас трошки інше. Давайте подивимось, це в нас влаштовує. І знову ж таки немає Arrangement Points. Знову в нас з'явився наш фастекс. Однак давайте подивимося, чи можна його одну частинку від іншої відділити в Marvelous. Бачите, фастекс в форматі FBX дозволяє нам окремо маніпулювати, розташовувати за допомогою гізмо всі частинки. Однак у майці, наприклад, ви повинні призначити, зробити групу і призначити кожному цьому окремій частинці як свою модельку. Ви повинні її зберегти. Однак, що важливо, якщо ви забажаєте прибрати одну з цих частин, давайте спробуємо. Бачите, окремо в нас це не вдається, в нас вдається це зробити тільки до всієї модельки. Тому маніпулювати ви можете. Окремо, якщо це FBX, видаляти ви не можете. Далі, давайте подивимося, що ще нам буде важливо. В принципі, всі пояси, всі ці маленькі частинки в Marvelous, вони не дуже коректно працюють, тому що навіть якщо ви будете намагатися, давайте подивимось на сіточку, оскільки це в наш аватар, то ми обираємо цю іконку, вона позначає нашого аватара. Давайте подивимось на сіточку. Знову ж таки, вся наша моделька стала тріангульована. Бачите, вона досить лоупольна. Що це нам, про що це нам говорить? Давайте одну частинку ми пофарбуємо інший колір. Давайте, наприклад, такий. В Marvelous це також можливо, тільки видаляти не можна окремо. Давайте подивимося на наш Property Editor і подивимось на дуже важливу для таких маленьких частинок в якості аватара характеристик – це Skin Offset. Skin Offset в нас по дефолту Marvelous встановлює
3 мм, здається. І це означає, що якщо ви будете симулювати тут тканинку, вона не буде прилягати ближче, ніж 3 мм. Що це нам, які незручності завдає, наприклад, якщо ми подивимося, що від кожної цієї частинки буде 3 мм, наша тканина буде тільки мати змогу тут симулюватися. Тобто, якщо ви забажаєте і робити якісь пояси, то їх краще в Marvelous не робити. Робити тільки якийсь блокінг, а потім сам цей поясок вже робити, наприклад, в браші. Це і швидше, і у вас буде сітка коректніша і так далі. Однак вам все одно знадобляться ці 3D-модельки, тому що ви маєте розуміти їх розташування, до вашого костюму ви маєте співвідношення і таке інше. Отже, ви зрозуміли, що FBX саме щодо 3D-моделек, мабуть, буде зручніше, OBJ щодо персонажів буде зручніше, і маніпулювання вашими 3D-модельками також зручніше з форматом FBX.